чого аж настільки багато яскравості тобі? Ну, для того, щоб я була ярка і красива, мені це подобається. 90-ті, 80-ті, так? Я розумію. Це стиль. А ось це ексцентрика. Мені здається, що ось такі сережки може вдягнути, ну, дівчинка. Боже, мене теж так красиво, це так інтересно. Некоторі люди мене просто називають мухоморчик. Це здорово, це весело. Коли ти будуєш аж настільки ексцентричний образ, ти 100% відвертаєш увагу від себе. От лежать, наприклад, в магазині от такі мухоморчики, так? І ти йдеш, подивилася, взяла. Ти подумала, куди я їх вдягну? На уши. І на роботу можна гуляти. Воєнна курточка, красні штанішки, воєнні кеди і от ці мухомори.